Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами за кліпову тему подосклали свої знання з теми тварин. Так, свій урок з предмету «Я досліджую світ» у другому А-класі в онлайн-форматі розпочинає вчителька Кам'янець-Подільського навчально-виховного комплексу номер 9 Ірина Ткачук. Згадує перший досвід навчання учнів при дистанційній формі. Починали ми ще дистанційне навчання, починаючи з 4 класу. Звичайно, дітки в 4 класі, це вже був другий семестр, були навчені, були трішечки більш підготовлені до дистанційного навчання. Звичайно, це було вперше, тому все, що першим, трішечки лякає, але намагалася в своїй роботі використати такі методи, щоб дітям було легше сприймати матеріал, який потрібно було засвоїти. При онлайн-навчанні є й недоліки, каже Ірина Ткачук. Особливо, додає, під час навчання учнів початкових класів. Не було такого тісного контакту, як він є на приочній формі навчання, тобто на уроці. Тому не можна було, не всі учні підключалися більш активно, знаєте, тому трішечки було це важче. Зараз у мене вже другий клас. Звичайно, ми починали ще і в першому класі дистанційне навчання. Ви знаєте, було дуже лячно, було дуже страшно, але нас трішечки був плюс в тому, що все-таки ми перший семестр ми вчилися. І все ж таки дітки вже майже всі читали, вже писали, ми вже під диктовку, і, можливо, трішечки було в цьому плані легше. У НВК номер 9 навчається 1017 учнів. Від сьогодні вони перейшли на дистанційну форму навчання, розповідає директорка закладу Наталія Осачук. На даному етапі ми втретє переходимо на дистанційну форму навчання, і перша, яка трапилася у березні 2019 року, звичайно, вона прийняла такий немалий виклик. Що нам допомогло? Учителі до цього часу вже працювали на різних платформах. І коли перейшли на дистанційне навчання, деякі колеги, які не працювали на таких платформах, вони мали в кого запитати, тобто вчителі ділилися досвідом, і тому дистанційна форма навчання, вона стала викликом, але той час реальним виконанням нашої учительської професії. За словами директорки, 99% працівників у школі наразі вакциновані. Від сьогодні позашкільні та 23 загальноосвітні навчальні заклади Кам'янець-Подільської громади перейшли на дистанційну форму навчання, говорить начальник управління освіти і науки Кам'янець-Подільської міської ради Сергій Мельник. Після завершення канікул, які у нас завершились на тому тижні, за рішенням міської комісії ТЕБ та НС, за рекомендаціями обласної комісії, було прийнято рішення усім навчальним закладам, які знаходяться на території нашої міської територіальної громади, перейти на дистанційне навчання з 25 по 29 жовтня. Це всі учні з 1 по 11 клас. За словами Сергія Мельника, всього у Кам'янець-Подільській громаді 86,4% вакцинованих педагогічних працівника. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.